Збройні сили продовжують знищувати склади і логістичні вузли росіян. Нещодавній вибух великого складу в тимчасово окупованій Макіївці не став виключенням. Про таке заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. За словами посадовиці, ЗСУ наносять ефективні, болючі, точкові удари, знекровлюють окупанта, для якого нестача боєприпасів та пального раніше чи пізніше стане фатальною. Маляр підкреслила, що у сучасній війні логістичні цілі є ключовими. Говорячи про вибух у Макіївці, кадри якого зараз ви бачите в себе на екрані, вона зауважила, що це був приклад ефективної роботи артилеристів, які завдали вогневого ураження по противнику. Однак в Макіївці і сьогодні також було гучно. Місцеві телеграм-пабліки вже повідомляють про нову гучну бавовну. Контрнаступ Збройних сил України йде за планом, однак хотілося б, щоб він просувався швидше. Так прокоментував хід бойових дій в Україні президент Володимир Зеленський. Верховний головнокомандувач підкреслив, що контрнаступальні дії, які зараз тривають, дозволили Україні силам оборони взяти на себе ініціативу у війні проти російських загарбників. Зеленський наголосив, що Україна хоче досягнути поставлених задач за більш короткий проміжок часу. Але реальність є дещо іншою. Ну і додав, що підтримує оцінку військових щодо того, що операція, яка почалася минулого місяця, йде за планом. Однак і окупанти готувалися до українського контрнаступу, ба більше змінили свою тактику. За словами речниці Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк, зараз рашисти перебазовують та розподіляють свої ресурси таким чином, щоб не концентрувати їх в одному місці. Оскільки розуміють, що це може зробити їх вразливими. Гуменюк наголосила, що загарбники накопичили достатньо ресурсу для того, щоб бути готовими до активних дій ЗСУ. І зараз вони маневрують та розосереджують свої сили. Тому і кількість уражених пунктів боєпостачання може бути доволі великою протягом однієї доби. Група колишніх високопоставлених співробітників Служби національної безпеки США провела секретні переговори з близькими до Кремля росіянами. Темою розмови було припинення війни в Україні. Про це пише видання ABC News. Зазначається, що глава МЗС РФ Лавров у квітні, перебуваючи в Нью-Йорку, провів двогодинну зустріч із членами американської групи. NBC зазначає, що під час таємних переговорів обговорювалася тема окупованих Росією територій України, а також пошук дипломатичного вирішення війни, який би влаштував обидві сторони. Також мета цієї зустрічі була можливість підтримувати канал зв'язку з Кремлем відкритим, аби визначити місце майбутніх переговорів і компромісів щодо припинення війни. Попри фокусування уваги нашої країни на ході бойових дій, Україна продовжує повертати своїх додому. Відтак сьогодні ще 47 громадян повернулися з російського полону. Це воїни Збройних сил України, Нацгвардії, Держприкордонслужби, а також двоє цивільних – працівник Азовсталі та тероборонівець Херсону. Про повернення українців повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він уточнив, що серед тих, кого визволили сьогодні, є оборонці Маріуполя та бійці з Донецького, Запорізького та Харківського напрямків. Також з Росії повернули двох дітей, яких депортували окупанти. Йдеться про 6-річного Рената та 10-річну Варвару. Їхню матір, бойового медика, звільнили під час великого обміну в жовтні 2022 року. От буквально зараз ми можемо бачити кадри, як мама вперше за півтора року фактично бачить дітей. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! З поверненням! Пам'ятаємо, що чи багато українців в застінках російських буцегарень, Україна зробить все можливе, аби кожного повернути додому. Ну а тепер до теми, яка непокоїла українців останні декілька днів. Загроза катастрофи на ЗАЕС починає спадати. Про це заявив очільник Головного управління розвідки України Кирило Буданов. Він не назвав причину такого висновку, але сказав, що до цього призвели певні публічні та непублічні дії у цій сфері. Генерал вважає, що зараз небезпека штучної техногенної катастрофи поступово знижується. Хоча ворог поки не припиняє нагнітання ситуації та продовжує робити все, аби наші громадяни не могли спати спокійно. Енергоатом звітує про те, що рашисти збираються перевести енергоблок номер 4 на ЗАЕС
у стан гарячого зупину. Псевдокерівник станції вже видав відповідне розпорядження, враховуючи підрив росіянами греблі Каховської ГЕС. Каховське водосховище зневоднене, а отже при запуску більшої кількості енергоблоків у роботу водопостачання для охолодження реакторів може бути недостатньо. Розуміючи наслідки таких дій, минулого тижня частина працівників Запорізької АЕС покинула станцію, оскільки не бажають брати участі у терористичних задумах росіян. Ну і, зокрема, про все це будемо говорити впродовж нашого етеру, тож залишайтеся з нами. Ну і ми готові долучити до нас уже першого гостя, тож переходимо до розмови у студії.